Ми, відповідно до закону про державний бюджет, зобов'язані були до 15 числа подати зміни до закону про держбюджет. Значить, на чому базуються зміни? Звичайно, що зміни базуються на результатах наших перемовин з міжнародними кредиторами і, в першу чергу, з Міжнародним валютним фондом. Ще раз хочу зазначити, що перемовини пройшли успішно, і ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Загальний обсяг безпосередньо коштів, підкреслюю, який буде наданий Україні в якості поворотної фінансової допомоги протягом 4 років, складає 25 мільярдів доларів США, з яких 17,5 мільярдів доларів надає Міжнародний валютний фонд, а інші кошти, тобто різниця між 25 і 17,5 мільярдів, надають Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, країни Великої Сімки і інші міжнародні партнери України, які готові допомогти в стабілізації економічної ситуації. Що стосується цифри, яка була оголошена Managing Director, директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, тобто загальний обсяг, ще додатково 15 мільярдів, це не готівкові кошти, а це додатковий обсяг коштів, який може виникнути внаслідок правильного управління державним боргом України. І саме цим ми будемо далі займатися. Для того, щоб рішення Ради директорів було позитивне, уряд повинен виконати так звані попередні вимоги. Скажу вам, що в процесі нашого спілкування з міжнародними кредиторами дискусії були дуже складні. І в тому числі від України вимагали прийняття тих рішень, на які в сучасних умовах ми не могли піти ні політично, ні економічно. Тому що вони не давали економічного ефекту, але створювали би дуже серйозне політичне протистояння. Тому видається, що програму, яку ми будемо підписувати з Міжнародним валютним фондом, яка буде схвалена Радою директорів, ця програма реалістична, ця програма складна, але саме важливе, що це не програма реформ для Міжнародного валютного фонду. Це програма реформ для України. І ця програма буде ефективна, якщо політичні сили, які представлені в парламенті, будуть виконувати те, на що їх обирали, і те, що пропонується Кабінетом міністрів України. Для економічного зростання у 2016 році необхідно прийняти в поточному році рішення, які формують базу для стабілізації і росту економіки. Ключові виклики, які відображені як в програмі, так і відображені міжнародними рейтинговими агентствами, в першу чергу це, звичайно, російська військова агресія і ескалація конфлікту на Сході. І тому важливо, щоб Росія виконала ті зобов'язання, які вона вже вдруге бере на себе. Важливо, щоб другий Мінський меморандум не повторив історію першого Мінського меморандуму. І ми вітаємо тут заяву Великої Сімки, яка була оприлюднена вчора, з приводу жорсткої позиції по відношенню до Росії. Якщо Російська Федерація не виконає базові вимоги нового мінського раунду переговорів про виконання угоди, яка вже була підписана Росією. Тому це перший базовий ризик. Другий, який стосується реформ. На жаль, в Україні до 2014 року був дуже поганий рекорд, дуже погана історія співпраці з Міжнародним валютним фондом. І тільки з новою програмою «Стендбай», яка була започаткована в квітні місяці 2014 року, у нас все змінилось. Змінилось наступним чином. Всі зобов'язання, які Україна взяла на себе по виконанню і впровадженню реформ, кожне зобов'язання було виконано. І це стало передумовою того, що Міжнародний валютний фонд прийняв рішення розглянути заявку України на отримання тепер не річної, а 4-річної програми. І я ще раз хочу підкреслити, що оцінку проведення реформ в країні дають ті,
хто надає фінансову підтримку державі. Це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський Союз. І якщо би ми в 2014 році десь схибили, з нами би у 2015 році ніхто за стіл перемовин не сів.